58 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни продовжують вести наступальні дії одразу на кількох ділянках. Не припиняють атакувати на сході. 10 атак на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Точаться бої біля Бахмута, де нашим захисникам вдалося відбити 7 штурмів противника. Не полишає окупант спроб оточити Авдіївку. Сили оборони стримують ворога на півночі та півдні від міста. Сунуть росіяни і південніше. На лівобережжі Херсонщини силам оборони вдалося відбити 7 ворожих атак. В наступ ходили росіяни біля Роботиного на Запоріжжі. Найбільше про фронтову ситуацію дізнаємося в Олександра Штупуна, речника об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні. Героям слава. А яка ситуація на Таврійському напрямку і які головні події на лінії фронту і де, ну так би мовити, основні вузли? Основні вузли, як ви їх називаєте, ну найбільш активний ворог, як зазвичай, останнім часом це Авдіївський напрямок, це Невельське, це Первомайське, це сама Авдіївка і також Бар'їнський напрямок. Це Новомихайлівка і район Мар'їнки і Георгіївки. Також періодично ворог активізується і на Шахтарському напрямку, і біля Роботиного. Там намагається відбити раніше втрачені позиції або покращити своє тактичне положення. Але найактивніші бойові дії – це Авдіївка і Новомихайлівка. А пане Олександре, генерал Тарнавський повідомив напередодні про знищення за добу понад 200 російських дронів і 54 одиниць техніки ворога. Ну, це абсолютно вражає. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, подробиці, а в чому причина? Це майстерність українських захисників чи масованість атак російських БПЛА, чи те й інше, можливо? Ну, хочу уточнити, не знищено, а я б сказав, нейтралізовано або знищено, тому що багато безпілотників саме посаджено або, скажімо, збито з курсу нашими засобами радіоелектронної боротьби. І якщо говорити, ви назвали цифри, це позавчорашнє, якщо говорити про вчора, то вчора таким самим чином вже 242 безпілотних літальних апарати противника нейтралізовано або знищено. Тобто, ну, вогнем, засобами ППО, але в основному працює наші, скажімо, воїни, які керують засобами радіоелектронної боротьби. А скажіть, будь ласка, що з нашими безпілотниками? Чи успішно вони проявляють себе зараз на напрямку? Так, досить успішно. Ну, якщо брати від загальних втрат, от, наприклад, вчора ворог втратив 343 особи і 91 одиницю військової техніки, зокрема «Тюльпан» 24 крупнокаліберний самохідний міномет, який ворог використовує, намагається використовувати для того, щоб розбити наші укріплення. Також 18 танків, 27 бронемашин, 28 артсистем і дуже велика частка від цього всього – це якраз робота операторів різного роду безпілотних літальних апаратів. Вони беруть участь майже в усьому, скажімо, на театрі бойових дій. Ну, і загалом я хочу сказати, що в електромагнітному середовищі йде своя війна. Тобто між операторами дронів, між, скажімо, операторами засобів радіоелектронної боротьби, яка досить суттєво впливає на реальне поле бою. Тобто вже можна казати, що малюнок війни, так би мовити, він вже змінився. Це не те, що було там, наприклад, Другу світову, ну, звісно. Звичайно, і він буде ще мінятися. А де в цих змінах Україна? Чи лідируємо ми? Ну, я не можу оцінювати весь світ, але я думаю, якщо говорити про реальні бойові дії, то ми десь попереду. Пане Олександре, ще 2 тижні тому ви повідомляли, що росіяни, мовляв, відмовляються йти в атаку і бунтують. А що відомо на тепер про ситуацію в лавах ворожої армії?
Ситуація, ну, скажімо, не міняється, тобто є випадки відмови, зокрема в районі Мар'їнки, в районі Новомихайлівки, де діють в більшості своїй підрозділи «Шторм». Є випадки, фіксуються, є певні радіоперехоплення, що деякі підрозділи не хочуть йти вперед, ну, тобто вони згодні сидіти десь в обороні, але розуміючи те, що їх майже 100% чекає вірна смерть при штурмі, вони відмовляються йти. Угу. І ви також розповідали, що ворог намагався завдати шкоди нашим укріпленням, логістичним шляхам, ну а після того начебто кинути на штурм піхоту. Чи облишив він свої плани на тепер, або чи пов'язана от зараз інтенсивність бойових дій на напрямку от якраз такими намаганнями? Ну, справа в тому, що, ну, наприклад, піхотних атак наземних стало дещо менше останні дві доби, але ворог дуже активно, прям дуже активно застосовує авіацію і артилерійські засоби різного роду, і також велику кількість безпілотників. Ми, ну, як я казав, 242 за одну добу нейтралізували, але ще десь близько 100 вона долітає, скажімо, вибухає. Ну, на щастя, невеликий відсоток, скажімо, якихось пошкоджень або загибелі наших військових, але це відволікає, скажімо, наших воїнів. Ну, повинні вони ховатися, якісь інші заходи виконувати, і це відволікає від знищення ворога. Росію, увагу. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, за це включення, за ваші роз'яснення. А вам і вашим побратимам, звісно, за вашу службу. Дуже дякую і нагадаю, що про фронтову ситуацію на Таврійському напрямку ми поговорили з Олександром Штупуном, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Дякую вам.